Пані Вікторія працює у терцентрі Південного району Кам'янського вже 16 років. За цей час під її опікою побували десятки літніх людей. Жінка розповідає, кожного підопічного відвідує двічі на тиждень. Купує їм продукти та ліки, допомагає з прибиранням житла, вирішує нагальні питання в держустановах. Сьогодні однією з перших пані Вікторія навідала Любов Андріївну. Ну, Андріївна, здравствуйте. Здравствуйте. Я принесла ті продукти, які ви мені заказували. Соцпрацівниця доглядає за Любов'ю Андріївною з десяток років. Пані Вікторія практично замінила підопічні родину. Це два рази в неділю продукти закупають і раз в неділю уборочку. Влажною, потім, якщо нужна, генеральна уборка. От це мої рідні люди. За 16 років, каже соцпрацівниця, бачила багато. Доглядала пенсіонерів і інвалідів. Зізнається, в людей різні долі і різні настрої, тому спочатку для неї було найважче знайти підхід і спільну мову з кожним підопічним. Але потім прийшов досвід і працювати стало легше. Розповідає, радіє, коли вдається допомогти людям. Нравиться тим, що я, коли прихожу к людям, бачу, коли у них трудні якісь питання. Ну, я можу їм допомогти. І в очах у них горить радість, що видно, що вони мене чекають. У територіальному центрі Південного району функціонують 4 відділення соціальної допомоги на дому, відділення соцадаптації дітей з малозабезпечених сімей, військовослужбовців та літніх людей, а також відділення денного перебування. Там нужденні можуть пообідати, перепочити або ж отримати речі першої необхідності. Директорка терцентру розповідає, в них 46 працівників, які попри карантин продовжують свою роботу і щодня допомагають тим, хто цього потребує. Допомагають їм відвідувати, якщо це зараз треба, незважаючи на обмеження, медичні заклади, відпрацьовують звернення до лікарень, до держустанов. Також зараз відпрацьовуються всі документи щодо відновлення субсидій, бо розпочинається опалювальний період. Ну і незважаючи на карантин, ми працюємо. Наш територіальний центр не зупинився. У відділенні денного догляду змішаного типу перебувають особливі підопічні до 30 років. Тут вони грають у розвиваючі ігри та переглядають кінострічки. А ще вони виготовляють поробки, грають на музичних інструментах та співають. У нас є дітки з ДЦП, аутисти. Ми робимо сценки, інсценізації. Дітки дуже класні актори, грають ролі в сценаріях. Ну, а ще особливо їм подобається грати на музичних інструментах. Зараз під опікою соціальних працівників Південного терцентру Кам'янського 1159 громадян. 26 – це діти з особливими вадами розвитку. Вікторія Вахрушина, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».